Перед тим, як зерно потрапляє до складів товариства, воно проходить певні лабораторні дослідження. Перші з них відбуваються одразу на в'їзді до підприємства, на так званому містку. Тут великим щупом прямо з вантажівок зерно беруть на пробу. Мы отбираем пробы с каждой машины для того, чтобы сформировать среднесуточный образец за сутки и сделать анализ пшеницы, какую поставляет поставщик. После этого зерно потрапляє до умелых рук лаборантов. И уже тут фахівці вимірюють его вологість, урожайність и засміченість. А одним из основных є анализ на наявність клейковини. Цей процес довольно довготривалий и трудомісткий. Видите, отмивается крахмал и отруби, остается белочек. Количество белка и качество зависит от хлеба, какой будет. После проведения всех необходимых исследований, автівки с урожаем прямують до наступного посту – вагового контроля. При приемке зерна обязательно каждая машина должна пройти весы. Приезжает машина, вы взвешиваете и записываете, правильно? Записываем в журнал обязательно, регистрируем. Потом в накладную пишем вес, оставляем себе и отдаем клиенту. Зважена вантажівка має їхати до складських приміщень та вже тут висипати до бункерів свій врожай. Володимир Ілліч вже не перший рік працює водієм у товаристві «Агролент». Говорить, що такі процедури йому доводиться проходити по 7-8 разів на добу. Фактично по 10, по 8 ходок витягуємо, тонн до 70 перевозимо кожен день. Ну, як сработають комбайни наші, ну і ми теж. От такі успіхи у вас. А в машину влазить скільки тонн? До 10 тонн. Пшениці? Пшениці, так. Да. Ну, 9, 8,5, до 10 тонн. Потужність складських приміщень відкритого акціонерного товариства «Красноармійська Реалбаза» сягає 24,5 тисяч тонн зерна. Проте на сьогодні склад заповнений лише на 5%. І поки що єдиним клієнтом тут є товариство «Агролент». За словами Петра Калюжного, причин того, що до бази поки не везуть зерно, чимало. Проте одне з головних – економічна ситуація в агропромисловості. Не всі господарства підключилися, і сама ситуація так складається, що господарства стараються оставляти поки зерно вдома, в своїх складах, тому що ціни вони скачуть. До речі, варто зазначити, що лабораторія «Реалбази» широко користується попитом у невеликих сільськогосподарських товариствах Красноармійського району. А з узятих проб можна зробити висновок, що стан врожаю цього року кращий, ніж минулого. 50% проаналізованого зерна – фуражне, інша половина – промислове, що на кілька відсотків менше, ніж торік.